У Києві нагородили лауреатів відзнаки Блаженного Омеляна Ковча. Серед них 4 українські військові капелани, парамедикиня з Азовсталі та польський народ. Церемонія вручення відбулась в Національному музеї Голодомору геноциду. Участь в ній взяв отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Сьогодні ми всі пережили особливу подію, бо з часу повномасштабного вторгнення це вперше, що комітет по вшануванню отця Омеляна Ковча нагороджує чергових лауреатів. Ми сьогодні переживали цю мить нагородження саме тут, в святому місці для українського народу, в музеї пам'яті Голодомору геноциду. І цього року 90-ліття цієї трагедії ми вшановуємо. Але теж ми тут сьогодні вшанували тих осіб, які десь продовжують справу отця Омеляна Ковча, цього душпастиря в надзвичайних обставинах, пароха Майданика. Ми вшанували малу дівчину, яку сьогодні знає цілий український народ. Ми сьогодні вшанували польський народ, не державу, не якусь інституцію, а звичайних людей, які спонтанно відкрили свої домівки і серця для українців. Ми сьогодні вшанували військових капеланів різних церков, навіть різних релігій, які, подібні як отець Омелян Ковч, серед пекла війни бачать Бога і на нього вказують нашим військовослужбовцям. Грамота відзнаки імені блаженного священомученика Омеляна Ковча отцеві капелану Юрію Логазі за вірність духовній посвяті в дусі чину отця Омеляна Ковча і взірець справжнього священичого служіння людям в час смертельної загрози під прицілом ворога в окупації і на фронті. Знаєте, це мій священник, я ним дуже горджуся. Хочу вам одну річ сказати про нього, він ще щось іншого скаже. Це нагорода не тільки йому, а й його дружині. В перших днях, коли Слабутич вже був оточений, я до них дзвоню і кажу: Юрку, що робиш? Він каже: годую жінок і дітей. На відкритому вогні, каже, ми варимо молоко для дітей, тому що у жінок пропало молоко в грудях, а його дружина була на 9-му місяці вагітності. І каже, вона вирішила лишитися тут з тими жінками. І народжувала в половому будинку, де не було ні води, ні світла при свічках, але цього Юрія молодшого ви всі бачили. Я так тішуся, що то Юрку живий. І що таких священників, знаєте, Україна сьогодні має. Та, напевно, якщо ми вдивимося в життя блаженного священомученика Омеляна, то він відбував заслання, можна сказати, був в концтаборі Майданик, і сьогодні багато моїх побратимів є в полоні російського агресора. Ми, це є воїни Національної гвардії України, це військовослужбовці, які охороняли Чорнобильську атомну електростанцію. І сьогодні багато матерів, дружин, дітей очікують на їхнє повернення. І приймаючи цю нагороду блаженного Омеляна Ковча, я вірю, що сьогодні за посередництвом цього блаженного цей доторк молитви доходить до моїх побратимів, до моїх воїнів, які, я вірю, що повернуться додому, які, вірю, що будуть звільнені з полону, і яких повернення, яких ми дуже-дуже чекаємо сьогодні. Відзнака блаженного Омеляна Ковча заснована 2010 року. Її вручають за внесок у справі екуменічного діалогу міжрелігійного та міжнаціонального порозуміння, за особистий життєвий приклад жертовності та гуманізму і героїчні вчинки. Цьогоріч лауреати відзнаки Омеляна Ковча – це люди, які, як і колись Омелян Ковч, в ті найважчі часи для України присвятили себе своїй країні, вони йдуть на пожертву заради інших, вони там, де є найважче. І, звичайно, що особливим лауреатом є також польський народ, який в найважчі часи для українського народу
проявив свій братерський порив сусідського народу.